Уже більше десятка таких судових засідань пережили родичі 26-річного хлопця та 19-річної дівчини, які загинули під колесами мікроавтобуса у серпні 2016-го. Сльози досі не можуть стримати. Єдине, чого хочуть, щоб винуватись ДТП нарешті був покараний. І хочемо правосуддя, щоб відбулося, щоб нормально покарали. Якщо зробив, то хай відповідає за свої вчинки. Нам дуже тяжко за ним, бо то дитина дуже хороша була. Ну, бо таке сталося. Хай відбудеться нормальне покарання, хай відбудеться суд так, як має бути. Зробив, хай відповідає. Однак вже вкотре засідання переносять. Суддя виніс ухвалу про продовження тримання під вартою обвинувачуваного ще на 2 місяці. Постійно відкладаються дані судові засідання із-за такої суттєвої обставини, як відсутність перекладача. Тобто в судді штатний перекладач січня місяця в декретній відпустці, іншого і людини, яка би здійснювала переклад, немає. Перекладач потрібний для обвинуваченого і частини свідків, тому що скоєно дане кримінальне правопорушення на території угорськомовного населення, де більшість розмовляє угорською мовою. Хоча обвинувачений закінчив свій час Виноградівський політехнічний технікум, але стверджує, що він погано володіє державною мовою, і це є підставою для того, що перекладач є обов'язковий. Потерпілі також переконані, це ніщо інше, як затягування процесу. Мати загиблої стверджує, водій був п'яний, та довести це зараз неможливо. Розповідає, тоді її донька поверталась додому зі святкування Дня села. Її проводжав хлопець. Автівка на швидкості збила обох, а водій просто втік з місця пригоди. П'яний був. Він то, що той каже на суді, то одно діло. А у селі казали, бачили, то день села, повно там людей були, Там він дуже п'яний був, дуже. Такими ж вбивцями мати загиблої вважає тих, хто був у машині, адже вони не просто покинули молодих людей помирати на дорозі, а ще й кинули їх у кущі. Ці не люди, котрі вже дитину, кого вбили, поклали у кущ, то люди. Щодо осіб, які не надали допомогу первинну потерпілим, відтягнули їх з місця ДТП, прокурором було виділено кримінальне провадження в окреме провадження, і воно взагалі не проводиться, жодна слідча дія за 9 місяців. Обвинувачуваному світить до 10 років позбавлення волі. Втім, коли нарешті винесуть справедливий вирок, поки невідомо.